Доріан Грей, Леон-убивця та смерть без коси. Такими завтра наживо Україна побачить учасників проєкту «Танцюють усі». П'ятниця – вирішальний день. Глядачі оберуть суперфіналістів шоу. Їхню підготовку бачила Ганна Суряднова. Їх залишилося шестеро найліпших танцівників. Родіонові та Галі, на відміну від решти пар, одному до одного не звикати. Другий виступ поспіль вони на сцені разом. Фатальному тангові Родіон за Доріана Грея, котрий ладен віддати душу, аби лише не старіти. Бажання здійснюється і зовні змінюється лише портрет. Навіть такі очі немножко жалісливі були. Вот. А зараз йому тут подрисували кучу всього. Іздалека так взагалі страшно. Мені подобаються сіді волоси. Симпатично. На зміну персонажам книги Оскара Вайлда на сцені з'являються герої фільму Люка Бессона – Леон-убивця, Матильда та Вазон. Його роль – стояти, нікому не мішати. И в конце танца упасть. Так как он в фильме был отшельником, был человеком одиноким, то Сережа в какой-то мере мне напоминает его. То, что он готов отдать ей свою жизнь, готов пойти за ней и открыться всему новому, вот это вот хотелось передать. Другий танец від цієї пари – джаз. Посеред репетиції Катрі стає зле. Сергій не одразу помічає, що партнерка не в змозі підвестися. Там підхрипнув, когось болить, підхриптом. Похуділа? Ось і вилізли. Через цілодобові тренування травми не оминули жодного учасника. Всі шістки найліпших женуть думки, що за крок до суперфіналу двоє зійдуть із дистанції. Якщо ти думаєш об цьому, це може збитися. Тобто, так. В сенсі, я постійно думаю об цьому. Нельзя об этом думать. В смысле, о том, что я выиграю этот телепроект? Вася нині в парі з Тисою. Один із виступів – посадобль про боротьбу зі смертю. Та нині головне – зберегти життя не в танці, а на проєкті. Эта неделя – это жесть, которая... я вообще в шоке, на самом деле. Долго идти к этому и реально, ну, за один эфир до финала не дойти – это, наверное, обиднее, чем до этого вылететь. Очень важно, Вася, четверка. Потому что я очень люблю эту страну и хочется дольше и дольше тут оставаться. Окрім парних виступів, від кожного учасника хвилини соло про кохання. За хореографів – самі танцівники. Тож у кожному танцеві – відбитки останніх сердечних переживань. Приміром, Галя танцює про кохання, яке тільки-но зароджується. Перше побачення. Що це таке? Є любов, Філя? Тому мені легко передати ці чувства. Галя приховує, в кого закохана. Та, можливо, відкриє таємницю завтра. Соло про кохання на проєкті не випадкові. Усі сезони тут зустрічаються, закохуються і, можливо, ще й пошлюбляться. Професія у нас дуже влюбчива. Дійсно, дуже багато пар образовується після проєкту і во время проєкту. Ну, що ж, нічого не поділиш. Така робота у нас. Цим вона і прекрасна. Тому всі на танці. Завтра о 20-й знову танцюватимуть усі. І вже завтра стануть відомі імена суперфіналістів шоу. Анна Суряднова, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.